Можна зустрітися там з резервом. Пропуск Сінківка, з боку Російської Федерації, пункт пропуску Нові Юрковичі, з боку Республіки Білорусь і село. Там три кордони. На даний час здійснюється посилена охорона державного кордону. На ділянці всього прикордонного загону в пунктах пропуску здійснюється посилений прикордонний контроль. Она на второе место ставлю для Владимира. На левой, правильно. Все нормально, моральный дух, нормальные люди, техника нормальная. А у них є номери, так? Да, це перший прикордонний. Перший прикордонний знак. На українсько-російській ділянці кордону. Перший. Ну тут недалеко є перший прикордонний знак на українсько-білоруський. Він 7 листопада 2012 року відкритий, встановлений, а той 13 листопада 2013 року. На сьогоднішній день дуже напружений час і від цілісності, від того, як на кордоні на сьогоднішній день знаходиться прикордонник, яким чином зараз відбувається пересування кордоном, залежить дуже багато. Ми знаємо про так званих політичних туристів, коли кордон пересунають тисячі людей, які зараз беруть участь в масових демонстраціях, на жаль, не з українськими прапорами, з прапорами інших держав. І в цьому напрямку дуже важливо було поспілкуватися з лічним составом, поспілкуватися з прикордонниками, почути, які проблеми є на сьогоднішній день, яким чином проходять перевірки, ну і взагалі знати проблеми, які є у прикордонників, щоб, якщо є проблеми на законодавчому рівні, ці проблеми потрібно швидко вирішувати.